Як працюватиме агенція розвитку Рівного? Як отримати 50 тисяч гривень на бізнес-ідею? Чи є ознаки дискримінації у підручниках з історії? Про це і не тільки знають наші журналісти і вже готові розповісти більше. В ефірі новини. Вітаю! На Рівненщині трапилася смертельна ДТП. 17 червня близько першої години ночі поблизу села Михалин, що на Березнівщині, 28-річний водій, не вибравши безпечної швидкості на заокругленій ділянці дороги, не впорався з кермуванням та злетів з дороги до лісосмуги. В салоні на той момент перебувало четверо пасажирів. Внаслідок автопригоди загинуло двоє чоловіків – 30- і 31-річний мешканці села Михалин. Керманич та ще двоє пасажирів з численними забоями і травмами голови були доправлені до лікарні. Після обстеження всіх відпустили додому. Винуватця ДТП затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі слідчі відкрили кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння, оскільки за результатами огляду було виявлено, що водій був нетверезий. У обласному центрі створили агенцію розвитку Рівного, яка має займатися розвитком міської територіальної громади шляхом залучення іноземних партнерів та вивчення їх досвіду для покращень у місті. З чого передусім розпочнуть свою діяльність, які завдання ставить міська влада та коли очікувати рівнянам перших результатів роботи? Дивіться у сюжеті наших журналістів. Минулого тижня на сесії Рівнеради депутати затвердили утворення комунальної установи «Агенція розвитку Рівного», яка працюватиме над стратегіями розвитку громади, залучатиме іноземних партнерів та інвестиції. Подібні агенції або інститути міста вже діють у 12 містах України. Міський голова наголошує, потенціал Рівного не розкритий, тож агенція працюватиме і над цим. Це відкриття нашого міста для світу і світу для Рівного. Тобто максимально показати, що наше місто готове до змін, міняти наше місто через реалізацію проєктів, які приведуть в місто кошти, які приведуть в місто інвестиції, проекти розвитку, які залучать кошти. Агенція розвитку міста буде комунальною установою, а не підприємством, а отже, не прибутковою. А все через те, що донорські організації, зовнішні іноземні інвестори, компанії вимагають мінімум бюрократичних процесів. Планується, що фахівці установи працюватимуть над реалізацією стратегії розвитку громади, писатимуть проекти на залучення фінансування, налагоджуватимуть зовнішні зв'язки з інвесторами. Керуватиме установою співавторка проекту Олена Хмельник. Першочергові кроки – це фокус на проектах, які нам потрібно втілити власне зі стратегії розвитку Рівненської міської територіальної громади, вибрати ті, які першочергово ми можемо зараз і найбільш проблематичні у нас є, і під них шукати фінансування. Паралельно ми запускаємо процес по промоції міста, це розробка брендингу, взаємодія з локальним бізнесом, власне, з представниками різних кластерів, об'єднань, установ і взаємодія з громадою. Найпершими інститут міста у 2009 році створили у Львові. Його керівник поділився досвідом з Рівним та розповів, на чому вони акцентують свою увагу. Ми залучаємо різні проекти дослідження або і проекти дослідження разом. Задача наша – показати пілот. Тобто ми не залучаємо інвестиції для міста, бо я знаю, що схема діяльності агенції розвитку часто передбачає, що мають залучатися інвестиції. Інститут міста Львові не залучений цього процесу. Але наша задача – показати, як ці речі, які ми в стратегії впроваджуємо, можна реалізувати і який ефект можна мати. Експерт з регіонального розвитку Василь Кашевський зауважив кілька аспектів для успішної роботи агенції розвитку Рівного. Агенції досить успішні тоді, коли міська влада ставить їм конкретні задачі. Конкретні завдання, яку проблему в місті треба вирішувати. Одну, другу, третю. Тоді агенція працює успішно, тому вона закриває якусь нішу, яку не закривають управління. Наразі в установі працюватиме троє фахівців – керівник, бухгалтер та комунікаційний менеджер. Всі вони мають бути ще і проектними менеджерами та мати досвід роботи із міжнародними проектами. Робота агенції цьогоріч обійдеться міському бюджету у 1,5 мільйона гривень. Перші результати очікують побачити вже за 2-3 роки. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Рівняни можуть отримати 50 тисяч гривень на реалізацію свого бізнес-плану. Декілька тижнів тому управління економіки міста почало приймати заявки на участь у конкурсі стартапів. Тож, хто може долучитися та які умови пропонують організатори, знають наші журналісти. 50 тисяч гривень на бізнес. У Рівному почали приймати заявки на участь у конкурсі стартапів. Реалізовує його управління економіки міста. Ми розуміємо, що стартапи бувають різні в IT-сфері, і в сфері виробництва, в сфері креативних індустрій. Тобто ми оголосили конкурс. Якщо ви маєте якісь цікаві ідеї, маєте якісь нові напрямки діяльності, ви вже займаєтесь бізнесом, але хочете відкрити якийсь новий напрямок, чекаємо від вас документів відповідних, ви їх підготуєте, подасте на конкурс. Взяти участь у конкурсі можуть як вже зареєстровані підприємці, так і прості мешканці. До участі запрошують і громадяни, які не мають рівненської прописки, однак проживають у місті і свої ідеї вони повинні реалізовувати в межах Рівненської територіальної громади. Ми хочемо підтримувати наших підприємців, хочемо, щоб цей рух підприємницький він популяризувався в місті, тому що це і ріст рівня, скажімо, рівня доходів самих мешканців міста, це в їхніх інтересах в першу чергу. А будуть у нас багаті мешканці міста, відповідно, і місто буде теж багато. Перелік всіх необхідних пунктів, які входять до бізнес-плану, можна знайти у додатку «Дія». Під час презентації проєкту комісія звертатиме увагу на інноваційність, креативність запровадження нової сфери діяльності в місті. Я би рекомендувала долучитися до «Дії». Там є доволі таки гарно розписана інформація, з чого має складатись бізнес-план. Основне – це ідея, що потрібно для того, щоб ця ідея запрацювала, ринки збуту. Також потрібно вивчити конкуренцію, хто і що вже, наприклад, працює та в цьому напрямку. Прийом заявок триватиме до середини липня. До 19 липня можна до нас телефонувати, запитувати, задавати абсолютно любі питання, які виникають. І до 19 липня ми збираємо документи. Після 19 липня буде оголошено, коли саме відбудеться сам відбір. Такий проєкт, що реалізовується за підтримки міста у Рівному, є пілотним. Головна його мета – створити робочі місця та розвивати нові напрями діяльності у регіоні. Наступного року бюджет на реалізацію бізнес-планів планують збільшити вдвічі, а то й втричі. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин. У Рівному презентували посібник для вчителів. Книга містить аналіз шкільних підручників історії з 7 по 11 клас та рекомендації щодо виховання цінностей толерантності у молоді. Тож, хто досліджував тему і які різновиди дискримінації були виявлені експертами, дивіться далі. Гендерна, релігійна, етноцентризм, ейболізм та деякі інші різновиди дискримінації виявили у підручниках історії рівненські фахівці. Дослідивши ряд найпопулярніших книг, які використовують при викладанні цього предмету, вони видали посібник для вчителів з рядом аналітичних статей та рекомендацій. Це така собі експертиза, якщо можна назвати в лапках, чи скоріше моніторинг аналітичний на предмет того, наскільки ці навчальні посібники з історії виховують цінності толерантності в учнівської молоді. Він включає в себе моніторингову статтю, статтю по методології аналізу і низку тренінгових рекомендацій, як виховувати цінності толерантності на уроках історії. Авторами книги стали експерти громадської організації «Центр суспільних дій Сівітас» та ректорка Рівненського обласного інституту післядипломної освіти Алла Черній. Вони досліджували підручники 7-11 класів і результати вмістили до посібника «Образ іншого іншої – виховання цінностей толерантності на уроках історії». Наша методологія базувалася на тих методичних, в першу чергу, рекомендаціях, які на сьогоднішній день є у Ради Європи, у ЮНЕСКО. Ми їх поклали в основу і вже відштовхуючись від них, сформували, власне кажучи, свої власні рекомендації і методологію щодо аналізу цих підручників. Також автори звертали увагу і на проблематику сучасного світу. Ми брали до уваги також такі стереотипи, які існують сьогодні в суспільстві. Це
толерантне або нетолерантне ставлення до людей похилого віку, до молоді, до людей, які є, на думку так, тих чи інших верств суспільства, фізично привабливими, до, ми брали інклюзивний підхід і вже відштовхуючись від цього робився аналіз. До другої частини посібника увійшов опис низки тренінгів, які проводять експерти для вчителів зі всієї України. Таких семінарів вже було проведено 3, участь в них взяли 60 педагогічних працівників. Ну і, власне кажучи, маємо доволі такі позитивні відгуки від вчительської спільноти. На думку дослідників, викладати історію у школах потрібно неупереджено та критично. Ми пропонуємо вчителям працювати з текстами підручників критично, тобто виховуючи в учнів навики і критичного аналізу, і разом з тим навчаючи їх розуміти, де є стереотипи і упередження, де є наближена до об'єктивної історії реальність. Ну, але об'єктивної історії, мабуть, написати важко, бо це така дисципліна, яка не оперує, скажімо, законами фізики чи хімії, тому тут ми говоримо про інтерпретації. Сьогодні мистецтво фотографії вже понад півтора століття. А зараз фото – це те, без чого важко уявити сучасне життя. Але незважаючи на те, що нині сучасна фотографія дещо змінила свій формат, тобто стала цифровою, все ж таки цей вид мистецтва залишається не менш актуальним. Рівненський фотохудожник Олексій Потянок займається фотографією ще з далеких 90-х і досить часто надсилає свої роботи на фотоконкурси. Так і цього разу фотограф, котрий взяв участь у такому заході та отримав перемогу. Я подавав фото на 4-й відкритий національний конкурс пікторальної фотографії. Пікторальна фотографія – це якби аналогове фото, тобто зроблене ручними технологіями. Але це ще ті технології, які були там первинні такі, коли тільки перші кроки були. Сама пікторальна фотографія – це якби наближення, коли фотографи намагались наблизити фото до живопису, така техніка. Одна з моїх улюблених робіт – «Танго під дощем», вона отримала золоту медаль. А друга робота під назвою «Анна Каренина наших днів» вона отримала диплом першого ступеню. Ідея участі у конкурсі виникла не випадково. І чому вирішив надіслати саме ці фото, більш детально розповідає фотограф. Цікаво було просто подивитись те, що я ще якби друкував там 20 років тому, да, яка буде оцінка. Бо тоді ще, коли я там на початку 2000-х десь посилав ці фото, тоді ручний друк ще, ну, як був аналог був, і навіть просто відсилали почту. Зараз же цифрова фотографія, тобто її почта відсилають, і воно вже там, важко сказати, скільки там фотошопа, скільки чого. От. А ці, якби, ручний друк. «Танго під дощем» та «Анна Кареніна наших днів» – це ранні роботи митця, які виконані на рівненських локаціях. А одна з них – за досить оригінальною технологією, розповідає фотохудожник. У мене була в лабораторії бумага, яка фотопапір, який там покривався грибком. І колеги казали, да вже викинь його, там, чи якось стирай той грибок. Я подумав, що раз грибок є, він буде давати певний малюнок. І я пробував, навіть спеціально цю бумагу там витримував. Ось і вона нагадує якби от таку стару фотографію, навіть ще таких там 1800 якихось років, коли ще навіть не на фотопапірі, там на склі робили фото. За словами митця, брати участь у таких конкурсах завжди цікаво, а робити фото на такому папері – це досить оригінальний спосіб зобразити сучасність, відірвану від урбаністичного світу, у ретро-стилі. За кордоном показував фотографії експерти, які розуміється, на цьому були здивовані, яким чином там це було досягнено. Але буває такий от випадок, коли можна щось нове започаткувати. Такою була ключова інформація четверга, 17 червня. Стежте за ефіром телеканалу «Сфера ТВ». На все добре.